За попередню добу рятувальники погасили 18 займань в екосистемах через дужий вітер до 20 метрів на секунду. Сухостій та очерет горіли у Дніпрі, Марганці, Петриківському, Дніпропетровському, Ткриничанському та Верхньодніпровському районах. У Самарському районі Дніпра із пожежі врятували сову, яка не могла самостійно злетіти. Надзвичайники закликають не палити сухостої, адже під час таких пожеж гинуть усі живі істоти, які там мешкають. А дим може шкодити здоров'ю людей.